Лінгафонний кабінет та медіа-центр відкрили у Коломийському ліцеї номер 4 імені Сергія Лисенка. Тепер учні закладу мають більше можливостей для реалізації різноманітних проєктів та вивчення іноземних мов. Усе вдалося завдяки коштам із місцевого бюджету. Коломийський ліцей номер 4 імені Сергія Лисенка – опорний освітній заклад. Основний профіль – лінгвістичний. Тут поглиблено вивчають як українську, так і іноземні мови. Зокрема, англійську, німецьку та польську. Ділиться заступниця директора 4-го ліцею Оксана Андрієвська. Саме для поліпшення вивчення мов і облаштували лінгафонний кабінет. Він сприяє покращенню мовленнєвих навичок учнів, комунікативних слухання. Він дозволить нам розширити наші можливості. Перший урок англійської у новому лінгафонному кабінеті провели для учнів 10 класу. Особисто мені дуже сподобалося. На мою думку, це важливо, щоб прокачати наше говоріння та слухання. І це допоможе нам вивчення англійської мови. Захоплені від оновлень і педагоги. Що не маючи засобів, ми не можемо дітей познайомити з справжнім мовленням англійським, бо те, що я говорю, чи будь-який вчитель англійської мови з українського походження, він зовсім не так говорить, як native speaker. Нам цього бракує. У лінгафонному кабінеті є 11 ноутбуків, навушники для учнів, документ-камера, багатофункціональна оргтехніка, а ще 3 інтерактивні панелі. Одна в новооблаштованому кабінеті, 2 інші в класах англійської, ділиться директор освітнього закладу Володимир Ковальчук. Також техніку придбали і для облаштування медіа-центру. Його розмістили у фоє закладу. Медіа-центр найбільше лобіювали, напевно, наші учні, тому що вони хочуть мати і місце для навчання. Ми розуміємо, що десь цей медіа-центр, мабуть, собою і замінить бібліотеку, тому що, на жаль, зараз наші діти не дуже читають книги, і останні дослідження показують це. І от маючи такий доступ до сучасної інформації, я думаю, ситуація, принаймні в нашому закладі, буде покращена. Медіа-центр – це буде простір для підготовки і реалізації різноманітних проєктів, продовжує Володимир Ковальчук. Зокрема, зараз в освітньому закладі втілюють проєкт «Діти України. Жертви війни». В його межах відбуваються телемости між учнями різних навчальних закладів, які зараз вимушено через війну покинули рідні домівки та школи. Наші учні будуть тут готувати відповідні проекти, і сьогодні в нас, зокрема, відбувається телеміст із Лисичанським ліцеєм «Гарант», який працює дистанційно. Окрім сучасної техніки, ці 2 кабінети повністю облаштували меблями та іншим необхідним. Усе зробили за кошти із місцевого бюджету, витратили близько 2 мільйони гривень. Такі суми отримали переможці проєкту «Освітній прорив», каже міський голова Коломийської громади Богдан Станіславський. І коли дивимося зараз, ми так ідемо від ліцею до ліцею, бачимо, як їх використали, я розумію, як то є мало. Тому що насправді треба дуже багато, тому що діти потребують саме досконалих, самих нових тих технологій, які є, щоб бути найкращим. Адже Україна зараз бореться за весь світ, тому має бути найкраще. Тому перше, звичайно, це є для фронту, все для наших захисників, але друге, ми маємо також і вчити наших дітей, давати їм не тільки такі можливості духовні, але й матеріальні, бо без цього не буде. Тобто саме тут це якраз і є. На основі цих матеріальних цінностей вони будуть якраз укріпляти себе і духовно, і фізично. Ольга Гериджук, Андрій Гарашчук, події НТК.